Масштабне ДТП за участю автобуса та чотирьох автомобілів сталося вранці 19 січня на вулиці Разумовській. Водій пасажирського транспортного засобу, слідуючи за маршрутом Одеса-Київ, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з чотирма легковими авто. Продовживши рух за інерцією, автобус виїхав на тротуар, зніс дерево та врізався у будинок салону Harley Davidson. Унаслідок аварії до лікарні доставили водія одного з автомобілів, а водія автобуса госпіталізувати не встигли. Він помер у кареті швидкої допомоги. Он ехал навстречу со скоростью где-то километров 60 и вдруг вильнул в сторону. Я шел в левом ряду, и он в левом ряду. И проезжая мимо него, я уже услышал сзади, что он меня зацепил. Причини того, що сталося, з'ясовує слідство. За словами очевидців, водієві автобуса стало зле за кермом. У нього стався інсульт. Зазначимо також, що автобус належав перевізнику Гюнсел, який на регулярній основі здійснює рейси з Одеси до Києва.